Битва із ваговозами. Жителі прикарпатського села оголосили війну вантажівкам. Кажуть, втомилися постійно ремонтувати дорогу. Причини цього конфлікту дізнавалася Жанна Дучак. Оце є фоса, це є обочина, це є раз, два, ну три проїжджі, і далі знову обочина. І все, і яма на ямі, і на ямі, і так вздовж села, цілого села, вздовж, цілого села. Суцільні вибоїни і залишки асфальту. Дорога в селі Гвіз ніби після бомбардування. Селяни розповідають, трасу розбили ваговози. Приблизно так настає час такий пік, коли темніти починає, йдуть колони, трубовози, тяжкі, борові, все возять сюди. Тому що в день Молодькові в селі сусідньому люди забунтували, вони відмовилися пускати таку техніку тяжку. Раніше вантажівки прямували в об'їзд, кажуть селяни. Та вже кілька років маршрут проклали через їхнє село. Такого потоку машин місцеві автошляхи не витримують. Асфальту майже немає від того, що машини розбивають дороги. Ремонтувати дорогу, ну, ямковий ремонт зробили, наскільки його вистачило. Засипали шутром, це скільки, 2 тижні часу пройшло, його вже не видно. Та найбільше люди бентежаться за дітей. Щодня цією дорогою до школи простують 700 учнів. Дорога вузька. Деякі місця дороги є завужені так, що тільки одна машина проходить. Діти маленькі йдуть в школу. Шкільного автобуса немає. Не спиняє водіїв навіть аварійний міст, який навесні пошкодила повінь. Вони пояснюють, іншої дороги немає. Та, якою їздили раніше, нині вщент розбита. Інакше у нас тут нема куди їхати, інакше дороги. Куда їхали? Раніше де ви їхали? Як їхали раніше сюди, так сюди далі їхали. Раніше ви їхали? Раніше 2-3 роки тому. Де ви раніше їхали? Нема, нема там дороги. Даний час дороги немає. Тут нема вашої дороги. Та люди, може, скинуться та і зроблять там вам. Люди вже намагалися перекрити рух вантажівкам через село. Писали звернення до місцевої влади та керівництва Надвірнянського нафтогазово-добувного управління. І навіть домовилися, що правда, ненадовго. Ми пішли до них, дуже коротко, він, цей Андрій, начальник, закликав автоколони, там я забув, як то Юркевич, закликав і сказав, хлопці, можете бути спокійні, машини наші туди більше їхати не будуть. Все, ми погодилися, ми пішли, потішилися, а толку з того. І так, що тиждень машин не було, потім десь почалися украдати, як раніше, бензовозики, і потім пішло. Ваша насайство, коли була нарада, ми ж домовлялися, що не будуть їхати. Чому ваговози знову шмигають селом, на підприємстві нам не відповіли. Керівництво у від'їзді. Проте селяни запевняють, спроб не полишать. Планують знову зустрітися із представниками управління і вимагатимуть оформити все протокольно. Словам посадовців більше не вірять. Жанна Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.